В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. Ситуація в Ізмаїлі та районі станом 29 листопада. Частина населених пунктів – четверту добу без світла. Чи готові ізмаїльці до відключення світла? Гепатит. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звернутися по допомогу? З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 29 листопада орієнтовно такі. 327 580 осіб особового складу, 5538 танків, 10312 одиниць бойових броньованих машин, 7908 артилерійських систем, 910 реактивних систем залпового вогню, 600 засобів протиповітряної оборони, 323 літака, 324 гелікоптери, 5944 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1567 крилаті ракети, 22 кораблі, 1 підводний човен, 10348 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1121 одиниці спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуєте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбі з ворогом. В Ізмаїлі та Ізмаїльському районі продовжуються роботи з ліквідації наслідків снігопаду, який кілька днів тому накрив Одещину. Четверту добу знеструмленими залишається значна частина населених пунктів. Яка ситуація станом на 29 листопада – дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі продовжуються роботи з ліквідації наслідків снігопаду, який накрив Одещину 26 листопада. Сніг вже практично розтанув, по дорогам міста можна вільно пересуватись. Зважаючи на це, співробітники водоканалу проводять розчищення ливнівок. У свою чергу, комунальники продовжують прибирати дерева та гілки, які впали внаслідок сильних поривів вітру. Що стосується електропостачання, приватний сектор частково залишається знеструмленим. ДТЕК проводить роботи з відновленням. Складною залишається ситуація в районі, повідомляє голова Ізмаїльської військової адміністрації Родіон Абашев. В Саф'янівській громаді без електропостачання поки що залишаються села Стара Некрасівка, Ларжанка, Нова Некрасівка, Комишівка, Муравлівка, Кислиці, Першотравневе, Матроска, Саф'яни, Утконосівка, частково Броска, Багате, Кам'янка та Каланчак. В кожній громаді продовжуються роботи над відновленням. Над усуненням пошкоджень на лініях електропередач працюють 20 бригад ДТЕК. Об'єкти критичної інфраструктури, торгівлі та заклади освіти в громадах працюють в штатному режимі. Автошляхи на території Ізмаїльського району вже проїзні, а на трасах зняли всі обмеження. Цілодобово відкриті пункти незламності. Ті, хто поки що залишається без світла, можуть прийти сюди, отримати гарячий чай, зарядити телефон та інші гаджети. Найближчими днями синоптики прогнозують чергове погіршення погоди. Очікується, що в Україну прийдуть ще два циклони. Ізмаїл та район вже готуються до наступних погодних викликів. Зокрема, поповнюються запаси палива для об'єктів критичної інфраструктури. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. У Ренійському порту прикордонники та детективи Б припинили контрабанду цигарок на 32 мільйона гривень. Під час огляду контейнера на судні, яке прибуло до порту Рені з азіатської країни, правоохоронці вилучили понад 400 тисяч упаковок тютюнових виборів. Контрабандний дим, загальна сума якого сягає 32 мільйона гривень, планувалося незаконно перевезти в Україну. Санкціонований обшук контейнера провели оперативники Ізмаїльського прикордонного загону спільно з детективами ТУ БЕП на Одещині під процедурним керівництвом Одеської обласної прокуратури. Розслідування продовжується.
Найскладнішу зиму без світла в історії Україна пережила, але в останні дні в опалювальний сезон та через непогоду в Одеській області в соціальних мережах масово шириться інформація про застосування в Україні графіки відключення електроенергії і цієї зими. Чи готові ізмаїльці до масового відключення електроенергії? Дивіться далі. Повномасштабна війна Росії проти України стала великим суспільним потрясінням. В останні дні напередодні опалювального сезону в соціальних мережах масово шириться інформація про нібито застосування в Україні графіків відключень електроенергії. Чи готові ізмаїльці до масового відключення світла? Та це таке горе буде. Ми вже це проходили. Горе страшно. Ну, звичайно, не дуже хочеться, але прийдеться. Нет. Пока не. Нет. Так, готові. З минулої зими ще готові. А як взагалі себе забезпечуєте? Генератори, акумулятори, все як у всіх. Переживали, куди діться. Лучше, щоб було, звісно. Також в опитуванні респонденти зазначили, що вдома в разі блекаутів вже мають свічки, генератори та інші прилади. Ну, вдома вже є фонарик. Накупила вже свічки, ну а других варіантів у нас немає. Генератори дуже дорогі, топливо дуже дорогое. Да, так що... Ну, надіємося, що не буде відключення. Свічки, да, фонарики, вот это ми, да, понакупляли. Надо ж світ приготовить, лечь, помитися хоть, да. Лучше, щоб він був. Але з приводу відключення світла Міністерство енергетики повідомляє, електроенергії, яку виробляють українські електростанції, наразі повністю достатньо для забезпечення потреб споживачів. Обмежень електропостачання наразі не передбачається у жодній з областей країни. Міненерго звертається до громадян з проханням бути пильними та користуватися тільки офіційною та достовірною інформацією. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Стартував клубний чемпіонат України з настільного тенісу «Дитяча ліга» серед юнаків та дівчат 2011 року народження та молодше. У першому турі, який відбувся з 23 по 26 листопада у селі Андріївка Львівської області, взяли участь 34 команди хлопців і 18 команд дівчат. Серед дівчат перше місце зайняла збірна команда «Вікторія» у складі Гадзинської Марії, Павлюк Катерина, Романова Дар'я, Бойко Софія, Кишко Тетяна. Також команда дівчат Ізмаїла у складі Тириті Єлизавета, Робу Ксенія та Бець Олександра не змогли потрапити до першого фіналу, але у другому вони були першими і в загальному заліку посіли 9-те місце. Команда хлопців у складі Петренка Андрія, Безщасного Олексія та Галинського Максима у підгрупі програли команді з Луцька Львову з рахунком 2-3 і потрапили до другого фіналу. Там вони стали третіми і у загальному заліку посіли 11-те місце. Вітаємо наших спортсменів та тренера Петренко Ольгу з вдалим початком виступу в клубному чемпіонаті України. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Це яскраво показав останній випадок, коли на Вінниччині зафіксували спалах вірусного гепатиту А. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звертатися по допомогу? Ми дізнавалися у спеціалістів-епідеміологів. Дивіться далі. На початку листопада Україну сколихнула новина, що на Вінниччині зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. За інформацією МОЗ було зареєстровано 274 випадки. Наразі спалах вдалося локалізувати. Проведено ряд протиепідемічних заходів. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звертатись по допомогу, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу. Гепатит А – это тот гепатит, называется он еще инфекционный гепатит, а в народе называют его желтухой инфекционной, который передается фекально-оральным путем. Вирус, попадая через рот, проходит через желудочно-кишечный тракт, он должен попасть в желудочно-кишечный тракт, и поражает в основном печень. Там размножается, вызывает воспаление печени. Гепатит А завдає здоров'ю людини меншої шкоди, ніж гепатити Б і С, і захворювання не переходить у хронічну форму. Але можливі поодинокі випадки, коли розвивається печінкова недостатність, що часто закінчується смертю. Чим опасен вірусний гепатит А? Тим, що...
при передаче именно люди переносят и передают инфекцию тогда, когда они еще не знают, что они заболели вирусным гепатитом. То есть инкубационный период составляет достаточно длительный, от 7 дней до 35 дней. И в конце инкубационного периода, когда еще нет клинических признаков, человек уже выделяет вирус с фекалиями. И именно в этот период человек наиболее опасен в плане распространения инфекций. Вірусному гепатиту А можна запобігти, якщо дотримуватися правил гігієни та підтримувати санітарні норми, кажуть епідеміологи. Пийте кип'ячену та очищену воду, ретельно промивайте овочі, фрукти та ягоди перед вживанням та мийте руки з милом після кожного відвідування вбиральні. Ще один варіант захисту від хвороби – вакцинація. Якщо заболіваємость превышає определенные уровни, то на тех территориях прививаются против гепатита определенные контингенты населения. В первую очередь это работники водоканализационного хозяйства, те, которые могут переносить, если они носители, могут переносить этот вирус и заражаться посредством этого большое количество населения. Работники общественного питания і діти. Гепатити Б і С – це два основних типи з п'яти. Близько 325 мільйонів людей у світі живуть з хронічною інфекцією, спричиненою вірусом цих гепатитів. Як вірусний гепатит Б, так і вірусний гепатит С особливо очень часто ведут к хронизации процесса, то есть при вирусном гепатите ДТБ до 20% населения, которые болеют острой формой, переходят в хронические, а при вирусном гепатите С до 30% переходят в хронические формы, а потом дальше в циррозы и, может быть, смертельные исходы. Но на сегодняшний день эти вирусные гепатиты, как Б, так и С, успешно лечатся. Гепатиты Б и С передаются через незахищенный статевый контакт с інфікованою людиною, спільне користування зараженими голками, від матері до дитини під час пологів, спільне використання особистих речей, таких як зубні щітки та бритви. Також заразитися можна після переливання крові, татуювання і пірсингу, якщо не дотримуватися належних заходів боротьби з інфекцією. Некоторые категории людей относятся как к группе риска по заболеванию вирусными гепатитами Б и С. Это в первую очередь медработники, которые имеют контакт с большим количеством людей, и не дай бог при оказании медицинской помощи они могут пораниться иглой, которая уже была использована. Такие существуют, к сожалению, существуют еще аварийные ситуации, и риск для медработников высокий. Головним засобом профілактики вірусного гепатиту Б є вакцинація. Відповідно до рекомендацій ВООЗ, усі діти грудного віку мають отримувати вакцину проти гепатиту Б якомога раніше, бажано протягом 24 годин після народження. На жаль, наразі не існує вакцини проти вірусного гепатиту С. Тому, аби убезпечити себе від хвороби, рекомендують дотримуватися мір профілактики. Бережіть себе та будьте здорові! Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Змилі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 18 копійок, продати за 37 гривень 71 копійку. Єврокупівля – 38 гривень 46 копійок, продаж – 41 гривня 17 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 30 листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер вночі південно-східний, вдень південний 6-11 метрів на секунду, температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 5-7 тепла. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 5-7 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метрів на секунду, пориви 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 6-7 градусів. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, а також на YouTube-каналі та соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в наступних випусках!